Беручи в руки сучасний смартфон, аж не віриться, що 20 років тому його пращури мали товщину понад 20 міліметрів. Звісно ж, стратегію зменшення товщини взяли на озброєння і виробники інших пристроїв, в тому числі роутерів. Вітаємо на оглядовому каналі Gesed.com. Підписуйтеся! Знайомтеся, це TP-Link Archer Air R5. За майже 5 тисяч гривень, тобто приблизно $115. Своїми розмірами, масою та виглядом він більше нагадує планшет. Втім, під білим корпусом ховається начинка, здатна надати підтримку Wi-Fi 6 цілому ряду пристроїв. Але чи може маршрутизатор товщиною менше 11 мм позмагатися з більш габаритними рішеннями за швидкістю передачі даних? Давайте дізнаємося! Коробка у фірмових тонах розповість про ключові особливості пристрою та подбає про його збереженість при транспортуванні. Окрім роутера, в ній знайшлося чимало додаткових компонентів. Дюбелі, шурупи, двосторонній скотч, пластикове кріплення та невеличкий рівень для фіксації маршрутизатора на стіні, наклейка з інформацією для під'єднання до попередньо створених бездротових мереж, скріпка для натискання кнопки «Reset», плоский патч-корд, а також блок живлення. Останній явно обраний з великим запасом за потужністю – аж 24 Вт. Роз'єм живлення USB Type-C при потребі дозволить заживити пристрій від сумісного блока живлення вашого гаджета. Зовні TP-Link Archer Air R5 помітно відрізняється від усіх роутерів, які побували у нас раніше. Так, тут немає звичних зовнішніх антен чи вирізів для вентиляції, тому при першому погляді дехто і не одразу зрозуміє призначення пристрою. З іншого боку, елегантний дизайн у білому кольорі із закругленими кутами допоможе йому влитися практично у будь-який інтер'єр. Після увімкнення маршрутизатора загоряється логотип виробника, розташований на кнопці WPS. Діод може безперервно освітитися або мигати, повідомляючи про характер несправності червоним кольором або режим роботи синім. При великому бажанні цей індикатор можна і зовсім відключити у веб-інтерфейсі. Незважаючи на невелику товщину від 8 до 10,8 мм, виробнику вдалося розташувати тут пару гігабітних портів, по одному WAN і LAN. Поміж ними примостилися роз'єм живлення USB Type-C та кнопка Reset. Наліпка з інформацією про попередньо встановлені бездротові мережі поміщена на тильній панелі. Втім, при настінному кріпленні вона буде недоступною, тому відповідні дані вказані на ще одній окремій в комплекті постачання. До речі, для TP-Link Archer Air R5 передбачено кріплення лише на вертикальній поверхні, наприклад, на тумбі, столі або стіні. Варіантів фіксації два – за допомогою липких смужок, вже наклеєних на пристрої, або ж пластикового кріплення. Тож і без того тонкий пристрій займатиме ще менше корисного простору. Тестований роутер підтримує Wi-Fi 6 у двох частотних діапазонах. При 2,4 ГГц максимальна заявлена швидкість передачі сягає 574 Мбіт на секунду, а при 5 ГГц – 2402 Мбіт на секунду. Разом отримуємо 2776, що відповідає класу AX3000. Також він сумісний зі стандартами Wi-Fi 4, 5 та старішими. Підтримка Wi-Fi 6 привнесла не лише поліпшені швидкісні показники, але й технології UFDMA та UMIMO. Вони, в свою чергу, сприяють більш ефективному використанню пропускної спроможності ефіру та збільшенню зони покриття. Технологія Beamforming разом із алгоритмами розумних антен допомагає виявити місцезнаходження клієнтів та спрямувати сигнал у їх напрямку. Також є можливість за потреби розширити бездротову мережу за допомогою технології TP-Link OneMesh, додавши до неї ще один маршрутизатор або ретранслятор. Це дозволить уникнути мертвих зон та забезпечить непомітне перемикання між різними джерелами сигналу. Крім того, роутер може похвалитися розширеними функціями безпеки, підтримкою пріоритизації трафіку та можливістю під'єднання до VPN-сервера разом зі звичним підключенням одночасно. А вбудована система безпеки Home Shield захищає усі під'єднані до роутера пристрої, блокує шкідливі сайти, дозволяє здійснювати батьківський контроль за часом та неприйнятним контентом, а також встановлювати пріоритетність пристроїв або програм. Використовувати ці та інші функції можна і за допомогою мобільного додатка Tether, який доступний для пристроїв під керуванням iOS та Android. Серед його можливостей – перегляд стану мережі та роутера, перегляд статусу підключення користувачів і блокування небажаних клієнтів, керування списком доступних для користування сайтів,
Задання привілеїв доступу, встановлення батьківського контролю, оновлення ПЗ, перезавантаження та налаштування роутера, плюс керування різними мережевими пристроями TP-Link. До слова, в наявності є українська локалізація додатка. Для першого підключення до TP-Link Archer Air R5 ми скористалися комп'ютером, з'єднаним з роутером за допомогою патч-корду. Для зміни параметрів маршрутизатора слід перейти у веб-браузер за адресою http://tplink-wifi.net. Тут одразу ж пропонується створити безпечний пароль адміністратора, обрати часовий пояс, налаштувати бездротове з'єднання, дозволити або заборонити оновлення ПЗ роутера. Загалом все досить просто, але тут української локалізації таки не вистачає. Після згаданих кроків стають доступними 5 вкладок. Перегляд карти мережі, налаштування дротового та бездротового з'єднань, батьківського контролю та функцій безпеки, а також цілого ряду додаткових налаштувань. Маршрутизатор був протестований у різних режимах передачі даних. При цьому були дотримані такі умови. В діапазоні 2,4 ГГц сума середніх швидкостей роутера у двох напрямках склала 243 Мбіт на секунду. Для порівняння, швидкість TP-Link Archer AX53 аналогічного класу в даному тесті досягала 312 Мбіт на секунду. Все ж отримані показники помітно вищі, ніж у пристроїв з підтримкою стандарту Wi-Fi 4 у даному діапазоні. При 5 ГГц швидкість TP-Link Archer Air R5 виявилася ще ближчою до можливостей більш габаритних рішень класу AX3000. Так, під час передачі даних в обох напрямках ми отримали до 1244 Мбіт на секунду. Виробник не вказує тип реалізації надслужби, але сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають звичних 940 Мбіт на секунду, що також є хорошими показниками. З першого погляду на TP-Link Archer Air R5 стає зрозуміло, що акцент у ньому був зроблений на дизайн. Що ж, в цьому напрямку дійсно постаралися. У нижній частині роутер має товщину 10,8 мм, а по більшій частині усього 8. Зрозуміло, що такий слимак найкраще буде виглядати на стіні чи іншій вертикальній поверхні. До речі, для цієї цілі передбачені одразу два види кріплень – на двосторонню липку стрічку або ж на пластиковий кронштейн. На нашу скромну думку, другий варіант є більш практичним. Компактні розміри, звісно, вплинули на набір інтерфейсів. Все ж тут є пара гігабітних мережевих портів, а для оживлення використовується звичний USB Type-C. Що стосується продуктивності TP-Link Archer Air R5, то вона хоч і досить висока, однак дещо поступається більш габаритним пристроєм аналогічного класу із зовнішніми антенами. Тож новинка потішить любителів дійсно елегантних речей, які готові доплатити за красиву обгортку і не женуться за максимальними швидкісними показниками. На що вам важливіше? Чекаємо на обґрунтовані відповіді у коментарях. Підтримайте нас вподобайкою, підпискою і поширенням відео серед друзів. До нових відео! Все буде Україна!